Більше про посівну, проблеми, з якими стикаються нині фермери, і про перспективи нашого експорту поговоримо із Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Пане Тарасе, отже, восени через погодні фактори та економічні труднощі значно скоротились площі під озимими культурами. Скажіть нам, будь ласка, чи вдасться надолужити згаяне навесні? Згідно попередньої оцінки, фермери планують збільшити площі посіву ярих культур. Відповідно, дійсно, щоб надолужити, як ви кажете, і майже всі площі були засіяні. Потенційно ми бачимо, що можуть залишитись незасіяні з доступних там не більше 3%. Є підготовка, є паливо, насіння, необхідні ресурси. Зараз якраз сама активна фаза посівної. І знову ж, за попередніми прогнозами, вдасться надолужити та засіяти абсолютну більшість доступних земель. А що зараз сіють наші агровиробники і на що от найбільший попит? Є досить велике різноманіття культур. Фактично завершують посів цукрового буряка, ярого ячменю, пшениці, гороха, проса. Також зараз продовжують посів гречки, продовжують посів кукурудзи, зернових це буде ярих культур найбільша площа. І активно зараз сіють соняшник та сою. Тому ми бачимо, що такі досить широка палітра використовується нашими аграріями для посіву. А що, власне, формує ось цей попит? Ми були до початку війни повномасштабної і залишаємося експортоорієнтованими. Більше 60-70% експортується. Тому є два чинники. Експорт – це не такі маржинальні культури, як кукуруза, соняшник, соя, ріпак, пшениця. І є внутрішній ринок. Наприклад, гречка в абсолютній більшості споживається на внутрішньому ринку. Овес, виготовлення вівсянки, чи жито. Тому два фактори – внутрішня потреба та міжнародні ринки. Ну от ви зазначили, що один з головних – це все-таки міжнародний ринок. І Мінагрополітики стверджує, що валовий збір зернових цьогоріч буде меншим, ніж торік. Однак завдяки зміні культур – сума валютної виручки від експорту має залишитися приблизно такою ж, як і була. А чи вдасться от все це реалізувати з огляду на ті труднощі в торгівлі з сусідніми країнами і з країнами ЄС? Дійсно, через складність логістики аграрії переорієнтувалися і збільшили площу олійних культур. Соя, соняшник, ріпак, де врожайність, валовий збір менша, але вартість однієї тони набагато більша. Це що означатиме? Що фізично перевезти треба буде менше товару. Тому навіть незважаючи на ці певні тимчасові ускладнення з експортом, все-таки вдасться протягом року вивезти все збіжжя, в тому числі олійних культур, використовуючи і наші маршрути, такі як Дунайський напрям, і також транзит, який вже відновлюється через країни-партнери, і ми очікуємо зліта і відновиться імпорт туди. Тому це короткострокові складності не мали би вплинути на річну можливість експортувати це збіжжя. А як ви вважаєте, чи можуть бути проблеми з продажем сої, насіння соняшника та олії? Насіння соняшника менше продається на експорт. Воно в абсолютній більшості переробляється дійсно на олію. Тому в нас таких декілька експортних продуктів з цієї групи. Соняшникова олія, соняшниковий шрот, соя і соєвий шрот. Ми наразі вбачаємо, що попит на соняшникові продукти залишається високим, оскільки Україна одна з найбільших виробників в світі і немає якоїсь великої конкуренції. Тому в будь-якому разі цей попит буде, а це означатиме, що вдасться нам реалізувати цю продукцію в відповідні ринки. А географія, вона широка. Це не тільки Європейський Союз.
активно купує Південно-Східна Азія, Китай, Індія та інші країни, Близький Схід та інші регіони. А щодо експорту спирту, от, які можливості ми маємо внутрішньої переробки зерна? Минулого року були прийняті законодавчі ініціативи, які спростили активне виробництво приватним сектором, як спирту етилового, так і біоетанолу. Обидва продукти в основному робляться з кукурудзи. Ми бачимо, що постійно зростає експорт. Якщо рік тому це були декілька сот тонн в місяць навіть, то ми на останні місці виходимо більше 10 тисяч тонн в місяць. Тому це один з напрямків, який забезпечує переробку сировини всередині і експорт продукції уже з додатковою вартістю. Він однозначно зростатиме. До слова, міжнародні ринки біоетанолу – це десятки мільярдів доларів. Тому тут є значний потенціал, і ми зараз бачимо певні заводи, які реконструюються і ще навіть не вийшли на повну потужність. Не можу вас не спитати про овочеві культури, те, що кожен українець бачить регулярно на полицях магазинів. Що найбільше в цьому році посадили і як будуть взагалі регулюватися і змінюватися ціни? Якщо ми візьмемо борщовий набір, то ціни були доступними і не було коливань на картоплю, плюс-мінус червоний буряк та капусту, не ранню, а класичну. Дійсно, досить були і є ще на сьогодні високі ціни на цибулю та морку. Це спонукало до суттєвого збільшення на 25-30% посівних площ під ними. І ми очікуємо, що по цибулі вже відбудеться зниження з кінця травня-червня і буде повертатися до таких більш витриманих і доступних цін. По моркві, оскільки трошки довше буде цикл виробництва, з кінця червня-липня. В цілому, вже з другої половини цього року очікується вирівняння ситуації з борщовим набором за рахунок збільшення площ на в інших регіонах, західних, центральних, тих, які були втрачені тимчасово в межах окупації Херсонської і Запорізької області. Не можу вас не спитати і про ціни на цукор. Взагалі, от яка площа відвелася в цьому році на посів буряка цукрового? Тому що скоро і сезон консервації, це дуже важливо. Тільки, будь ласка, коротко. Буде збільшення виробництва. Близько на 20% зросли площі. Тому цукру буде ще більше вироблено. Ціна стабільна була весь рік і далі буде стабільною. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.